Близько сотні жителів Кіровоградщини долучилися до акції на підтримку п'ятого президента України Петра Порошенка під Печерським судом у столиці. 1 липня екс-очільнику держави суд мав обрати запобіжний захід у справі про призначення в 2018 році першого заступника керівника Служби зовнішньої розвідки Сергія Симочка. У «Європейській солідарності» називають її політичною розправою з боку чинної влади. Представляли Кіровоградщину понад 100 осіб. Це мешканці всіх регіонів нашої області, від Гайворонщини до Світловодщини, оскільки і ті, хто поїхали, і ті, хто залишився тут, нам всім болить те, що зараз відбувається в Україні. Коли справи і звинувачення п'ятому президенту Петру Порошенку, які ставить нинішня влада, це практично спроба демонтувати всі ті досягнення минулих років. Перед початком засідання суду Петро Порошенко заявив, переслідування за діяльність спрямовано на зміцнення обороноздатності держави та захист України від російської агресії. Це реалізація кремлівського сценарію. Ми їм точно не здамо Україну. Їх план був віддати п'ятій колоні Кремля в оренду правоохоронні органи, прокуратуру, силовиків. І в такий спосіб знищити Україну. Ми сьогодні не лише для того, щоб відстояти Петра Порошенка. Він просто символ тої несправедливості, того свавілля, яке сьогодні чиниться проти всіх українських патріотів. Загалом участь в акції взяло близько 10 тисяч українців. Печерський суд Києва так і не зміг обрати запобіжний захід Петру Порошенку. Прокурор вимагав зобов'язати лідера Європейської солідарності з'являтися на виклик слідчого і не виїздити зі столиці. Засідання врешті перенесли на 11 годину 8 липня. Олена Данилишин, телевізійні новини СІБІН.